в своїх державах, які переїхали в Україну, які люблять цю країну, які турбуються про її майбутнє. Зокрема, журналіст Артем Скоропадський, який проживає тут вже більше 8 років, який вніс вклад в розвиток цієї країни набагато більше, ніж будь-яка персона з СБУ. І я переконаний, що після прецеденту з Юрком Барабашом велика небезпека зараз і на всіх іноземних громадянах, зокрема щодо Артема Скоропадського, який так само любить цю країну, який так само турбується про її майбутнє, так само і живе заради цієї країни. І тому я запевняю ще раз, СБУ є злочинцями. І ми тут.